Конституція має працювати на благо людей, влада має звітувати. Таке гасло партії «Відродження» напередодні Дня Конституції. «Відродження» – партія соціально орієнтована, а отже планує свою діяльність відповідно до суспільних настроїв. Партійці заздалегідь провели в регіоні соціологічне опитування. Головне запитання – чи працює Конституція на громадян? В Дніпропетровській області ми провели соціальний опрос граждан. И выяснили, что большинство граждан недовольны тем, считают, что их права не защищены. Конституция будет выполняться только в том случае, когда будет ответственность за ее невыполнение. Ответственность за выполнение Конституции в Украине, в стране несет президент и премьер-министр. З'ясувалося, що свої конституційні обов'язки люди переважно знають і намагаються виконувати. Держава, у свою чергу, забезпечує далеко не всі громадянські права. Конституція – це святое для кожного государства, для України особливо, тому що ми молода, независима, незалежна держава, на українській мові будемо говорити, на рідній мові, тому це дійсно свято для нас, для всіх. Безумовно, є питання, які потрібно вирішувати, будемо сподіватися, що вони будуть вирішуватися позитивно. Як наше правительство к нам относятся и размазывает нас об асфальт, делая, что они хорошие и прекрасные, то для нас Конституция – это не праздник. Может быть, для них праздник, но только не для нас. Как вы думаете, по Конституции наши права сейчас ущемляются или нет? Или все работает правильно? Скажем так, Конституция – это гарант прав. А государство на даний момент гарантувати нічого нам не може. 25 червня у Дніпропетровську відбудеться форум політичної партії «Відродження». На ньому, в тому числі, підіб'ють підсумки опитувань, сформулюють і висунуть вимоги до посадовців. Адже спільний тиск суспільства та політичних сил – ефективний механізм захисту своїх прав. 25 іюня партія «Відродження» проводить форум, на якому ми обобщимо результати соцопроса, обозначимо проблеми, які партія «Відродження» планирует решать. Ми ждемо отчета о виконанні Конституції від перших лиц государства. Надія Басіч, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.